полуничний смузі. Для цього потрібно 200 мг компоту, мінеральної води або біойогурту та 5 великих ягід полуниці. Потрібно вибрати одну з основ, додати полуницю і збивати в блендері до однорідної маси. Таким напоєм можна повністю замінювати сніданок. Конопляно-банановий коктейль. Для нього необхідно конопляне молоко 200 мг, один банан 100 грамів будь-яких сезонних ягід. Такий коктейль виходить досить калорійним, адже в ньому і вуглеводи, і білки, і жири, тому ним можна повністю замінювати прийом їжі. М'ятно-медовий лимонад. Нам потрібен один апельсин, одна столова ложка меду, 5 листочків м'яти, кубики льоду. Апельсин залити однією склянкою звичайної питної води. Додати в основу мед, м'яту і лід, ретельно перемішати. Фреш з фруктами, кропом та льоном. Нам потрібно 200 мг води, один пучок зелені, один банан, можна взяти ягоди, 2-3 столових ложки насіння льону. Всі інгредієнти ретельно збити в блендері до однорідної маси. Огіркове сходнення з мінералкою. Нам потрібен один огірок, 200 мг мінеральної води, кілька шматочків лимону. Приготуйте огірковий сік, змішайте з мінеральною водою. Якщо ви хочете схуднути більш ніж на 1,5 кг в день, сміливо влаштовуйте огірковий розвантажувальний день.